браття та сестри, Христос рождається. Полюбивши світ і бажаючи спасти людей, Творець почув тих, хто благали разом з Давидом. Господи, прихили небеса і зійди. І послав він Сина свого єдинородного, щоб світ спасся через нього. Справдилося спасенне провіщення. В місті Віхлеємі народився Еммануїл, що означає «З нами Бог». Знайте ж, народи, з нами Бог. Вічний Бог Слово нині приймає тіло, щоб перебувати між нами. Сповитий пеленами покладається він у вбогих яслах, щоб стати доступним для всіх. Звеселися небеса і радіє земля. Охоплені радістю, ангели співають славу в небі Богу, бо на землю до того часу, потьмарену гріхом, зійшов мир у Христі. Істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася. Ось чому ми з такою побожністю прославляємо безмежно в милосерді Господа, бо Він сподобив нас і цього року втішатися радістю Великого свята Різдва Христового і почути заклики Святої Церкви. Христос народжується, славте Його! Христос з небес зустрічайте! Христос на землі підноситеся! Співайте Господу вся земля! Святкуйте з трепетом і радістю, запрошує нас святий Григорій Богослов. Оспівуючи величний і препрославлений день. Бо справді чудо діється над усі чудеса. Невидимий стає видимим, невідчутний тіло приймає, надвічний починається, Син Божий стає Сином людським. Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той же. Різдво Христове, світле свято, воно живить розум і спасає душу. Прийнявши тіло, Син Божий навчив людство, що земне життя – шлях до неба і вічності. Віра в це надихає людину на самовіддану земну працю. Розганяє смуток, розпач, бездіяльність, надихає на безприкладні дерзання в ім'я добра для людей, в ім'я їх світлого сьогодення та майбуття. Прославляючи народження Христа, складаймо йому нашу найщирішу подяку за його невимовні милості, щедро подані ним у минулі роки. І благаймо в наших молитвах благословення Христа життєдавця на наступний рік, на нову працю для слави нашої Святої Церкви, для подальшого процвітання нашої держави і миру на землі. З добрими різдвяними побажаннями вітаю усіх керівників та священнослужителів християнських конфесій нашого срібного краю. Владу всіх рівнів, народних депутатів України від Закарпаття. Вітаю також силові та правоохоронні структури області, працівників ЗМІ, освіти, культури, охорони здоров'я та прикордонників і військовослужбовців нашої 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Та вас, дорогі браття і сестри, з великим святом Різдва Христового і з новим 2021 роком, що настав. Будемо ж, улюблені брати та сестри, прославляти нашого Спасителя вірою та любов'ю. Образ Ісуса Христа повинен оживляти все найкраще в душі людини. Адже народивши Христа у своїй душі та сповивши Його міцною вірою, добрим благочестивим життям, кожен з вас здійснить великий заповіт Христа Спасителя – бути світлом і сіллю землі. Амінь. Христос рождається. Славімо Його!